Іспанія вчетверте в історії виграла чемпіонат Європи з футболу. І більше говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Володимир Звіров, футбольний журналіст та коментатор. Пане Володимире, слава Україні! Раді вас бачити. Героям слава, навзаєм, добрий день. Тож у неділю, 14 липня, збірна Іспанії у фіналі здолала Англію з рахунком 2-1 і стала переможцем Євро-2024. І фактично «Червона фурія» вчетверте в історії виграла чемпіонат Європи та стала одноосібним лідером за цим показником, випередивши на один титул Німеччину, яка тричі перемагала на Євро. Англія ж вдруге в історії дійшла до фіналу чемпіонату Європи і знову ж не змогла здобути цей трофей. І на вашу думку, пане Володимире, чи перемогла команда, яка найбільше заслуговувала на тріумф? Думаю, що ми можемо з певністю сказати, що так і сталося. Тому що, ну, як на мене, взагалі це, та й на думку багатьох, це найсправедливіший підсумок чемпіонату, якщо говорити про перемогу збірної Іспанії. І якщо говорити про якусь, ну, справедливість, якщо вона існує у футболі, то перший раз за, ну, кілька великих турнірів дійсно перемогла однозначно та команда, яка найбільше цього заслуговувала. Напевно, останнє таке було якраз на чемпіонаті українсько-польському Євро 2012, де теж виграла Іспанія. Можна сперечатися за 14-й рік, коли там німці виграли чемпіонат світу, але, ну, Іспанія ще раз підтвердила, що вони законодавці мод, законодавці тенденцій. Вони виграли в 2008-му, 10-му, 12-му роках з одним стилем, зараз вони виграли з іншим стилем, і зараз знову весь світ буде дивитися на їхній стиль і вже дивиться і захоплюється ним. Все справедливо. Тобто, фактично, Іспанія – це була найсильніша команда? Іспанія, і, ну, вже так можна вже з холодною головою говорити, бо було багато емоцій, що німці, звичайно, що були командою, яка конкурувала з іспанцями і конкурувала на рівних в чвертьфіналі, але цей той маленький мінімум, за допомогою якого Іспанія виграла, у німців він зробив їх найсильнішою командою. Ну, а це дві найкращі команди. А у фіналі Іспанія була сильнішою, якщо дивитися фактично на весь чемпіонат? Іспанія була сильнішою, як на мене, у всіх поєдинках, яких вона грала. І у 6 з 7 поєдинків вона була набагато сильнішою за своїх суперників. Якщо навіть говорити про фінал, півфінал проти Франції, то Іспанія, ведучи в рахунку 2-1 і маючи можливість захищати свій рахунок, вона його захищала просто шикарно, не даючи французам жодних шансів. Знову ж таки, одна тільки ремарка – це матчі з німцями, пенальті, які не поставили ворота збірної Іспанії, моменти, які Німеччина мала у додатковий час, і все могло перевернутися. Зараз би ми з вами говорили, що Німеччина – найсильніша команда, але, ну, якщо так от брати по, як на мене, да, по рейтингу всіх команд цього чемпіонату, то Іспанія перша, Німеччина друга. На третє місце, ну, можна Англію ставити, я думаю. Пане Володимире, ну і фактично почала забивати вже Іспанія у другому таймі, якщо ми говоримо зараз безпосередньо про фінал, а далі вже і були моменти, з'явилися. То чи можна сказати, що от той гол, забитий на початку другого тайму, він, так би мовити, розв'язав іспанцям ноги? Можна так сказати. Я думаю, що можу з вами 100% тут погодитися в тому плані, що іспанці намацали на початку другого тайму слабкі місця збірної Англії. І те, що вони не могли зробити 45 хвилин, вони могли закінчити цю гру в період 45 по 60 хвилину, маючи 3 гольових моменти, які всі фактично прийшли там з однієї з центральної зони. Там були, якщо так розбирати, допущені англійцями схожі помилки. І один момент Іспанія реалізувала, потім за кілька хвилин мала ще один, забила б 2-0, іспанці вже б ніколи не відпустили англійців в жодному разі. І дійсно, що вони по ходу цього матчу показали не тільки клас індивідуальний, а й командний клас показав їхній тренер. Їхній тренер – це просто зараз от на нього будуть дивитися, рівнятися, я думаю, багато тренерів. Тому що, окей, в нього розпоряджені класні футболісти, але не суперзірки. Якщо подивитися на збірну Англії, то по людям, по індивідуальній оснащеності, по рівню майстерності футболістів, англійці нічим не поступалися іспанцям. Але в іспанського тренера була команда Луїса де ла Фуенте. Я багато читав його інтерв'ю, багато читав, що він говорить, як він говорить, ну, взагалі, впродовж останніх років. Він дуже багато говорить про психологію футболістів, про те, як вони повинні
можна так грубо кажучи, говорити про душевний спокій і про те, як вони повинні триматися разом, як повинні в будь-якій ситуації підтримувати один одного. І це от той козир, який Іспанія просто, яким Іспанія побила всіх на цьому чемпіонаті. Пане Володимире, а власне після того, як завела Англія, зрівняла рахунок, ну і зважаючи на те, що, умовно кажучи, в англійської команди все ж таки більше досвіду, чи не було такого враження, що англійці можуть зараз переламати гру і зробити її зручною для себе? Враження таке було, тому що завжди це команда зрівняла рахунок, команда емоційний підйом, тому що, давайте чесно, багато вболівальників після того, як був рахунок 1-0, йшла 70-та хвилина, вже вірили в те, що Іспанія просто доводить гру до кінця. Але знову ж таки, головний тренер англійців, якого просто, ну, як лежить мішок при дорозі, його всі б'ють, от його били, всі критикували, весь чемпіонат Гарет Саутгейт знищували, а він фактично у кожному матчі приймав, ну якщо говорити про плей-офф, приймав прекрасні тренерські рішення. І він виграв своїми замінами півфінал, і тут його заміна, та він розібрався, в чому проблема, він випустив футболіста, той забив м'яч одразу ж, Палмер. І йому десь, ну йому не вистачило тренерської майстерності, давайте говорити точно. Він непоганий тренер, але він такий, який він є, він не є найкращим тренером. Тому, якби він був найкращим тренером, він би іспанців би прочитав би краще, кращим чином. Але якщо говорити про загалом про те, як він йшов по цьому чемпіонату, то він, ну, незаслужено, як на мене, його прибивали. Тому що він одразу обрав цей шлях, він обрав цей шлях оборонний, він обрав цей шлях, що ми акуратно граємо в себе позаду. Да? Він не такий красивий, як в іспанців, але він обрав цей шлях, і він практично, да, він був дуже близький до того, щоб виграти цей чемпіонат. Тому що як іспанці забили переможний м'яч, коліно захисника, колінна чашечка захисника залишила нападаючого збірного Іспанії в грі, а не поза грою. Це от колінна чашечка забрала у Англії можливість екстратайму і серії пенальті. От якими ми величинами зараз мислимо у світовому футболі. Наскільки все, ну, наскільки все рівно, наскільки все грамотно, тактично розбудовано одним і іншим тренером, що доля головного футбольного турніру вирішується офсайдом колінної чашечки. Пане Володимире, якщо повернемося до збірної Іспанії, фактично у 16-річного Ямала було багато гольових моментів, які можна було реалізувати. От, але все ж таки, на вашу думку, це майбутня зірка, це людина, яка війде в історію або вже увійшла в історію. Чи відчувалася оця зараженість його на перемогу і на те, що все ж таки будуть тріумфувати? Відчувалася впевненість. І, ну, от, наскільки я зрозумів, знову ж таки, з слів його партнерів по команді, і капітана збірної Іспанії Морати, і головного тренера, які багато говорили впродовж чемпіонату про цього хлопця, що він такий трошки босяк. Ну, яким має бути хлопець, та, там, напевно, в 16 років. І, до речі, в переддень фіналу йому ж 17 випинулося, тому вже не босяк, може вже й ветеран в 17 років. Тому, ну, як босяк, індивідуаліст. Звичайно, що в такому віці будь-яка, ну, дитина фактично, да, буде грати в футбол і брати на себе. Але це просто настільки на такому рівні, в такому віці справлятися, коли 80 тисяч стадіон, чи скільки там, чи 70 тисяч стадіон, коли весь світ дивиться. Та, це зірка, тому що ми побачили, окрім великої майстерності, він має, ну, шалену просто психологію справлятися з такими моментами. І да, він буде володарем золотого м'яча. Ну, тут сумнівів ніяких немає. Тому що, ну, уявити, та, у нас, наприклад, там взяти наших футболістів, да, дуже часто от в такому віці 17-18 виходиш на такий рівень, коліна трусяться. І в багатьох країнах це, не тільки у нас. А тут у людини взагалі нічого не труситься. Забуває такі м'ячі, що ти просто дивишся, ну, клас. І на Євро-2040 він ще буде грати, йому буде тільки 32 роки. Тобто ми ще дуже довго, я чому кажу Євро-2040, бо його порівнювали з бельгійцем Кевіном Дебрейне, що от Іспанія, Бельгія, Дебрейне зараз такий, яким буде Ямаль в 2040 році. Так, це зірка на довгі роки, і він уже показує, що тут у нього все в порядку. Пане Володимире, і в Англії фактично наприкінці гри була можливість зрівняти рахунок, то Дані Ольмо, який зупинив м'яч на лінії воріт, його можна вважати, ну, також одним з героїв турніру?
Ну, це один з найкращих гравців турніру. І я теж таку вже себе зловив на думці вже після завершення цього матчу, що Іспанія має виставлятися німцю Тоні Кросу за те, що в одній четвертій зламав Педрі на початку матчу. І замість нього, замість Педрі, вийшов Ольмо. І в одній четвертій, в одній другій, в фіналі, ну, багато в чому зробив результат. Ну, сумний, знаєте, ну, це сумний жарт, можна сказати, але сам факт, що вибивши одного з, ну, як планувалося, найкращих гравців збірної Іспанії, він вилетів через травму, Крос його вибив, ми побачили розкриття фантастичного футболіста Дані Ольмо. Чому Ольмо? Це футболіст універсальний, були б проблеми в іспанців на фланзі, якби з якоїсь причини, наприклад, Ямаль випав, Ольмо був би там, ну, суперфутболіст, там, я так розумію, що Манчестер Сіті вже його хоче забирати з РБ Лейпциг, ну, тут нічого дивного немає. На початку другого тайму Гарет Саутгейт, він замінив Кейна і випустив нападника Астон Вілли Олі Воткінса. І на вашу думку, чи виправдана була ця заміна? Ну, якщо от дивитися весь плей-офф збірної Англії, десь після 1/8 фіналу, після словаків, Кейн забив. І він забив, якщо ми пригадаємо, вже в екстратаймі, да, в додатковий час, там на 92-й хвилині. І якщо подивитися далі, матч проти швейцарців, Кейн змінився. Я одразу там теж з колегами спілкувалися, висунув теорію, що він на травмі. Дуже часто так буває, що після важкого сезону гравець десь його побили, тим більше він нападаючий, б'ють постійно, десь він міг отримати якесь пошкодження. І коли його почали міняти посеред другого тайму, там в одній четвертій фіналу з швейцарцями вже щось не те було, в півфіналі, коли його поміняли, ну, для мене стало абсолютно очевидно, просто я так розумію, що ці інформації ніде ще офіційно не спливали і не афішують, можливо, пізніше скажуть, що у капітана збірної Англії травма. Це почало, я почав дивитися потім статистику поглиблену, скільки він боротьби вигравав, скільки він програвав боротьби, і він програв абсолютно величезну кількість боротьби, особливо верхової. І ну, програєш її чому? Да? Тому що ти не впевнений в твоєму фізичному здоров'ї, в своєму, наприклад, ти хочеш підстрибнути, і ти думаєш не те, як виграти верховий м'яч, а ти думаєш на те, як нормально приземлитися, коли тебе щось болить. Ну і це я 100% став впевнений в цьому, коли його поміняли в фіналі, як ви кажете, да, там, на якій це хвилині було, на 60-й, здається, десь в тому районі Кейна поміняли. Його б ніколи в житті, будучи він здоровий, хай би як він не грав, його б ніколи в житті не поміняли в фіналі, якби він не був на травмі. Моя думка така, і я впевнений в цьому. І також Саутгейт перед турніром казав, що якщо ми не виграємо Євро, я піду зі збірної. І як би ви, пане Володимире, охарактеризували фактично кар'єру тренера, чи все ж таки можна сказати, як невдаха, так? Бо він каже сам, якщо я не виграю, я піду. Чи все ж таки, коли збірна дійшла до фіналу, це не зовсім вже і невдаха? Знайдіть тренера, який двічі поспіль виходив у фінали чемпіонатів Європи. Та з таким рівнем футболістів англійці, уболівальники, напевно, і ті вболівальники по всьому світу, яких дуже багато в збірній Англії, вони мають право вимагати більшого. І вони 100% мають право вимагати більшого. І, напевно, час піти. Ну, це ми з вами, та нашим хлопським розумом десь тут далеко думаємо, що час піти і спробувати когось нового. Але в історії збірної Англії якось так от складалося, я стежу за цією командою, перший чемпіонат Європи, який я подивився, 96-й рік якраз там для Саутгейта був невдалий. І за всі ці роки складалося таке враження, що ніхто просто не хоче бути тренером збірної Англії. Що брали вже, знаєте, людей призначали вже аби кого і за залишковим принципом. Тому що всі ті тренери, яких запрошують в Англію, вони краще підуть в багаті клуби і будуть спокійно працювати, бо їм там дадуть час. А тренер збірної – це така посада, де ти груша, тебе б'ють, толку ніякого, і тебе тільки всі знищують. І тоді хто, як не Саутгейт, я не знаю. Ну, от, чисто з цієї причини я не розумію, хто сяде на це. І тим більше, дивіться, після двох фіналів чемпіонатів Європи великий ризик обгідитися там на наступному великому турнірі. Це дуже така дуже складна. Напевно, одна з складніших посад у світовому футболі тренер збірної Англії. Пане Володимире, і судити фінал довірили французькому арбітру Летексіє. І
Як вам вибір? Чи дивний вибір? Чи здивував вас такий вибір? Був дивний, так, був дивний, тому що був якийсь такий внутрішній рейтинг арбітрів, ну, який базується на тому, які матчі судили, да, ці арбітри, які були на Євро, який у них клас, який у них рівень, які матчі їм довіряли до цього. Звичайно, там були кандидати, які, скажімо так, більш прогнозовано мали би взяти цей фінал. Італієць Орсато, ми, здається, з вами говорили та, на цю тему попереднього разу, італієць Орсато, француз Тюрпен, але дали французу Летексіє, окей, він взагалі жодних проблем, як на мене, не мав, взагалі от відсудив все чітко, все круто. Коли треба було, там, коли Кейн почав гирчати на нього, одразу ж дав йому жовту картку, але сильно йому не розкидався. Жодних претензій, мабуть, до арбітра взагалі ні в кого не має бути. Тобто, фактично, питань до суддівства, коли, ймовірно, можливо, один той самий момент судився по-різному, не було таких? Не помітив, і всі, з ким обговорював цей матч, от уже там другий день обговорюю, теж ні від кого не чув. Пане Володимире, якщо підсумовувати чемпіонат, так, Євро-2024, хто вас вразив найбільше, ну, крім Іспанії, і, можливо, хто розчарував найбільше? Ну, про Україну говоримо. Ну, звісно, розчарували свої, а так розчарувала Португалія, теж казав про це, тому що вболівав за них до певного періоду, ну, до їхнього виліту, вболівав за них, вболівав за їхній півзахист, який вважаю взагалі найсильнішим, найкреативнішим зараз в Європі, але там все вперлося в его, я впевнений цьому, в его Кріштіану Роналду, який, его якого забрало життєві сили, це енергетичний вампір, да? Забрав життєві сили у півзахисників збірної Португалії, це розчарування. І ще розчарування, не надійся, не розчаровуйся, да? тому більше скажу про те, якісь неочевидні моменти, які мені сподобалися. Ну, звичайно, Австрія абсолютно всім сподобалася, ця команда рано вилетіла, вона могла ще себе показати, і це от розчарування в плані турніру. І сподобалася дуже Словенія своєю організацією гри в обороні. Зрозуміло, що там це як збірна Словенії, це, грубо кажучи, як Україна часів Шевченка, де є Шевченко. Був хороший воротар, і в словенців хороший воротар, і багато роботяг, які відпрацювали в захисті, і дуже чітко відпрацьовували. Вони грали так, при тому це ж збірна, вони зібралися незадовго до чемпіонату Європи, да? Вони грають всі в своїх клубах, вони грали так, ніби це клуб грає. І те, як була поставлена їхня гра, для мене це було велике відкриття. І ще раз от, наголошую на тому, що словенці нікому взагалі не програли на турнірі. Англії, Сербії. Вони зіграли з ними в нічию, з Данією зіграли в нічию, з Португалією зіграли в нічию, програли тільки в серії пенальтів. От, напевно, Словенія – це для мене таке відкриття номер один. Найкращими бомбардирами Євро-2024 стали 6 гравців, і всі вони забили по 3 голи. На вашу думку, часи одноосібних бомбардирів вже пройшли? Тут трошки спогоджуся і додам, що взагалі нападники дуже мало забивали на цьому чемпіонаті. Взагалі гра нападників на цьому чемпіонаті Європи більше до того приходила, що вони більше виконують допоміжну роль. Допомагають своїм півзахисникам, дуже відходять глибоко, виконують купу передач на креативних, на швидких флангових футболістів. Класика – це Іспанія, де Мората грав на всіх позиціях, фактично в центрі поля, від своду чужого штрафного майданчика. Це не вийшло зробити в Франції, тому що Жиру, на жаль, постарів. Теж вже коліна стерлося, дід не вічний, 37 років. І через те, як на мене, нападники мало забивали. І ці всі голи порозділялися на півзахисників, от, як на мене. Так, згадаємо попередній Євро, що там найкращим бомбардиром став Чех Шик. І Роналду, португалець, по 5 голів. Теж ніби небагато, але це таке, це середнє, це нормальний показник. Але от зараз трошечки футбол змінився, от як на мене, це така тенденція. Зараз може бути в світовому футболі, коли нападники, центральні нападники будуть виконувати багато допоміжних ролей.
На чемпіонаті світу 2022 року ми звикали до цікавого нововведення – багатокомпенсованого часу. УЄФА, як бачимо, не підтримала цей тренд, і арбітри обмежувалися часто або 3, або 4 хвилини після другого тайму. То, на вашу думку, що краще – все-таки компенсувати всі паузи, чи ну, і перетворювати матч на таку більш ніж двогодинну трансляцію, чи не компенсовувати? Якщо порівнювати з чемпіонатом світу в Катарі, європейський чемпіонат, то ось ця кількість доданого часу в Катарі, це вона була якимось нонсенсом. Коли по 12, по 14 хвилин додається, в мене була моя теорія, я не знаю, мені здається, що офіційно ніде не було ніякого підтвердження чи ніякої інформації, роз'яснення про це, але мені здається, що це якась історія була, яка зав'язана на спонсорах. От більша, довша трансляція, більше проявів в кадрі, розумієте? Це такі мої особисті. А на чемпіонаті Європи все було в цьому плані чітко, все було, по-моєму, ніхто ж... Ні, здається, хтось додали 8 хвилин, хтось жалівся, здається, а словацький тренер, коли Англія виграла в Словаччині, забила пізно, словацький тренер жалівся, що от 8 хвилин додали, а так більше ніхто взагалі ні на що не жалівся. А взагалі Копа Америка ще вночі був, як аналог чемпіонату Європи, тільки от південноамериканський, Аргентина грала з Колумбією, і там взагалі в перерві 25 хвилин, вперше в історії футболу, по-моєму, зробили перерву 25 хвилин, бо виступала Шакіра на стадіоні в Майамі. От такий доданий час мені подобається. Кажуть, що після великих турнірів, чемпіонатів світу або Європи у футболі з'являються нові тренди, які потім намагаються втілити вже на клубному рівні. То що цікавого отримали менеджери і тренери команд на Євро-2024? Ну, от я за роль нападника, так, хотів би сказати. І тренд такий, що, як мені здається, на новий рівень виходить персональний пресинг. Коли команда, яка розігрує м'яч від власних воріт, один в один накривається футболістами суперника. І це дуже часто діяло на цьому чемпіонаті, і це може стати дієвою штукою уже в новому сезоні. От це ці два моменти, які би я в першу чергу, мабуть, відзначив. Пане Володимирі, ще маленьке питаннячко. Які прогнози на Ю-19? Та вже так не хочеться давати ніяких прогнозів. Головній команді треба було, як я казав вже, і здається, ми з вами теж за це говорили, що треба було по шапці їм дати ще до початку турніру, а не після першого матчу. Я думаю, що Дмитро Михайленко, він тренер досвідчений в роботі з багатьма молодими футболістами. Я думаю, що це він приклад національної збірної і очікування від національної збірної. Він їм покаже. І щоб з першого матчу не було ніяких проблем. Тому що, ну, при всій повазі до Північної Ірландії, це навіть не Румунія. А Північна Ірландія Ю-19, ну, треба вигравати у них. Все залежить від розумів, від ментальності наших молодих футболістів, як зараз можна говорити слово ментальність. Тому прогноз такий, треба вигравати в Північній Ірландії. Думаю, виграємо, а далі подивимося. Дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Володимир Звєров, спортивний журналіст та коментатор.